Загалом на розгляд 24-ї сесії Пирятинської міської ради 7-го скликання винесли 38 питань. Серед них – схвалення проєкту договору про співробітництво територіальних громад Пирятинської міської об'єднаної, Дейманівської сільської ради та Тарасівської сільської ради Гребінківського району в частині спільного утримання комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал». До цього водоканал вже обслуговував село Прихідьки. Тепер буде підписано договір із Тарасівкою, де немає власного комунального підприємства. Консультант Західноукраїнського регіонального навчального центру презентував на сесії план сталого економічного розвитку міста, що дасть більше можливостей для участі у програмах міжнародних фондів. Сьогодні пропонується вам документ. Після затвердження сесії він буде поданий на розгляд Єврокомісії. І після затвердження Єврокомісією Пирятин матиме змогу повноцінно бути учасником цієї європейської ініціативи. Це високі слова, а якщо на простоту, то сьогодні заходять певні європейські кошти. В першу чергу грантові, тобто ті кошти, які не потрібно повертати. Конкуренція за ті кошти є досить висока. Сьогодні, скажімо, закінчується конкурс, розміри гранту від 500 тисяч євро до 1,5 мільйона. Тобто є конкурси значно менших сум. Хто може бути учасником подачі таких заявок? Міська рада чи, скажімо, підприємства. На що можна ці кошти витрачати? На те, що передбачено в даному документі. Рішенням сесії майже всі ставки місцевих податків та зборів залишилися на рівні минулого року. Лише підприємцям, що надають послуги таксі, підняли ставку. При затвердженні програми забезпечення умов для заняття спортом та облаштування дитячих майданчиків у Пирятинській ОТГ на 2017-2018 роки слово взяв депутат обласної ради Іван Близнюк. Році депутата обласної ради виділяють 1 мільйон гривень, які вони можуть разом, в цьому випадку разом мені, разом із Пирятинською громадою, видати ці кошти на інвестиційні проекти. Є такі плани. Я хочу ці потратити кошти, як депутат обласної ради, разом з вами, це з депутатом міської ради, з лістом, на облаштування дитячих майданчиків для заняття фізичної культурою та спорту. Це антивандальні майданчики, 8 або 10 знарядь, такі, які стоять у нас на стадіоні в Пирятині, або які стоять у великій кручі, і майданчики для заняття спортом воркаут. Отож, за кошти обласної ради та 30% співфінансування ОТГ в місті мають з'явитися 5 новеньких майданчиків. Одним із питань, винесених на голосування, було затвердження на посаду заступника голови міської ради з гуманітарних питань Миколи Василенка. Починалася моя безпосередня кар'єра в першій школі. Я працював педагогом організатором і виконував обов'язки заступника директора з виконної роботи. Потім після цього працював ще 4 роки в 4-й школі на посаді вчителя географії, після чого півроку я працював головним спеціалістом відділу освіти райдержадміністрації, знову повернувся до 4-ї школи. Потім за поданням начальника відділу освіти Ліси Анатоліївни був назначений директором 6-ї школи і, власне, так трапило, що потрапив я до міської ради відділу освіти і на сьогоднішній день очолюю відділ освіти Пирятинської міської ради. За проголосувало 11 депутатів, один проти, п'ятеро утрималися, отож рішення не прийнято. Після розгляду всіх запланованих питань слово взяв депутат міської ради Олексій Хоменко із пропозицією розчистити русло річки Удай. З цього приводу буде створена робоча група, до складу якої увійдуть експерти.